Доброго здоров'ячка, хунто і хунтубери! Російські космонавти на МКС шукають нове місце витоку повітря в модулі «Зірка». У Центрі управління польотами попередили, що губляться резервні запаси по газу. Фахівці підмосковного центру управління польотами ЦУП попросили екіпаж Міжнародної космічної станції МКС допомогти знайти ще одне місце витоку повітря в російському модулі «Зірка». Це випливає з переговорів, які транслювала НАСА. Вони зараз практично не розуміють, в якій частині ПРК проміжної камери у них ще одна чи декілька додаткових дірок. Спеціаліст центру попросив екіпаж звузити район пошуку. «Без ваших рук ми, на жаль, нічого не зробимо». Він заявив, що запаси повітря на станції для заповнення витоку закінчуються. «Ми зараз втрачаємо вже резерв безпеки по газам і змушені будемо найближчим часом цю проблему вже вирішити», зазначив представник ЦУП. За словами Рижикова, повітря йде через перехідну камеру. У серпні на МКС з'явилася тріщина, в результаті чого на станції впав тиск. В кінці вересня в Роскосмосі повідомили, що витік виявили в російському модулі «Зірка», де знаходиться наукова апаратура. Пізніше в НАСА говорили, що можливих місць витоку повітря в модулі «Зірка» було два. Космонавт Іван Вагнер заліпив передбачувані місця витоку чарівним американським пластиліном. Проте повністю усунути проблему не вдалося. Всередині жовтня російські космонавти знайшли ще одне можливе місце витоку повітря у перехідному відсіку модуля «Зірка». Це вдалося зробити за допомогою, от тільки не ржіть, пакетика чаю, рух якого в невагомості в сторону течії повітря зафіксували камери. При цьому виконавчий директор по пілотованим програмам Роскосмосу Сергій Крикальов заявив, що місце витоку повітря на МКС може бути не там, де знайдена тріщина, зазначивши, що ця версія вимагає підтвердження. Я думаю, що найшвидше і найнадійніше буде просто розкидати по МКСу чайні пакетики та американський пластилін. І хай вони самі позаліплюють всі дірки. Виглядає так, що у чайних пакетиків руки ростуть з правильного місця, а у Роскосмосу, втім, офіційної думки, звідки ростуть руки у Роскосмосу, поки що не маємо. В цей же час решето під назвою МКС продовжує кружляти навколо Землі, і ніхто не розуміє, коли в ньому закінчиться повітря і де воно впаде на наші голови. Воістину, давне прокляття інків «Мир вашому дому» набуває геть іншого змісту. Бережіть себе. Підписуйтесь на Пенса. Тисяйте в червону пімпочку внизу під роликом, щоб стала сіренькою, а потім тисяйте дзвоник. За можливості підтримати канал фінансово надсилайте донати з будь-якої картки і валюти світу. Частину всього прибутку від каналу Пенс направить бійцям на перемогу, тож перегляд, донат, лайк і коментар – це ваш внесок у перемогу України.